Йдеться про будинки, що знаходяться в Інгульському районі міста. Їх обслуговує компанія «Місто для людей», котра взяла зобов'язання завершити підготовку багатоповерхівок для пуску тепла до кінця цього тижня. По теплогенеруючій компанії також готова, як і наша облтеплоенерго, вони у нас передовики немножко раніше підготовились теплу. Также ТЕЦ закончил сегодня ночью устранять последнюю аварию на их сетях. Сейчас происходит заполнение. Пока на сегодняшний день ни утечек, ни порывов не наблюдается на сетях на предприятия ТЕЦ. Юрий Степанець окреслив роботу всіх, хто відповідає за подачу і прийом тепла в місті. Еще раз напомню, что каждый ЖЭК, который обслуживает свой дом, ответственный за этот дом. Місто для людей, управляющая компания, ответственна за ті дома, в которых происходит пуск тепла. Теплогенеруючі компанії відповідальні за свої сети і за котли, які вони запускають во время проведення отопительного сезону. В об'єктах соціальної сфери почнуть опалювальний сезон за рішенням керівників закладів. Що стосується житлового фонду, подача тепла в будинки миколаївців розпочнеться за умови, якщо температура повітря опуститься до позначки плюс 8 або нижче і триматиметься протягом 3 діб. На сьогоднішній день ви всі бачите і наблюдаєте, що такої температури в місті немає. Есть, да, там единичные дни, когда там температура среднесуточная меньше 8 градусов, но за октябрь этот день был только вчера у нас. В ноябре мы ожидаем таких 2 дня, это согласно отчета, который нам сбросил Кульбеда, это наш директор гидрометцентра, что мы пока не наблюдаем понижение, такое критическое понижение температуры по нашему городу и по нашей области. Заступник міського голови додав, якщо у листопаді температура буде вища за норму, то опалення не вмикатимуть. Юрій Степанець не виключає наявності аварійних ситуацій під час пуску тепла. Тому, коли процес розпочнеться, аварійні бригади працюватимуть в посиленому режимі. Наталія Якобсон, Павло Ткаченко, для МСН.